Хочу сьогодні познайомити із цікавим селом, село Підплеша. Звідки ми, хто ми і куди ми йдемо? Добрий день. Я вас хочу сьогодні познайомити із цікавим селом. Село Підплеша, Тячівського району, громада Нересницька. За 25 кілометрів від Тячева міста. Село унікальне. Воно розташоване під гора Плеша. Я вам дещо цікавого розповів з історії цього села і зустрінемося з одною цікавою людиною. Ми зараз знаходимося опять на сувних процесах, де два рази протягом 1984 і 17 грудня було 22 року, зійшла другий сув. Бачите, це вже залишки тих сувних процесів. Підплеша село, воно сягає далеко своїми історичними корнями у 15-16 століття, тому що і Тарасівка, і Нересниця мають згадки про своє започаткування цих сіл. А Підплеша, воно знаходилося посередині, але це село існувало. От туди, в ту сторону, це Солоний, там. На цьому Солоному добували сіль в середні віки аж до початку 20 століття. І мій дід звідти сіль теж возив, добував туди, на берегу возив з волами, з кіньми. І тут є і церква православна, і греко-католицька церква. Колись це було процвітаюче село. По-перше, Вузькоколійка – це була Старесва, побудована в кінці 19-го, початку 20-го століття, Старесва до Підплеща, а далі на Тарасівку до гори Кобили. А вже в 20-х роках побудована на Дубове, Ущорну і туди верхню частину гір Карпат – Лопухово, Брустури і Мокра, німецька Мокра. Що хочу сказати, що на протязі цих століть село зберегло свою унікальність, воно красиве, сучасно розбудоване, сучасні будинки, люди працьовиті, але так се склало, що останні роки багато людей виїжджає за кордон, шукаючи кращого життя. І тим більше, що війна, зараз яка з Росією, внесла свої корективи у розвиток цього села. Але я думаю, що з розвитком прийде час, закінчиться війна, ми переможемо у цій війні, і люди почнуть сюди опять повертатися, а не шукати за кордоном. Тому що на Україні також буде потрібно людські руки, і потрібно буде відбудовувати державу. І я думаю, що прийде час, і село розквітне ще краще, і буде мати, і буде продовжувати свою історію. А я хочу розповісти, розповідаю вам це для майбутніх поколінь. Ви знали, що таке село є унікальне на Закарпатті, Підплеша, і воно має свою історію, а історію треба пам'ятати і цінувати, тому що без минулого не буває майбутнього. Ми зараз знаходимося в селі Підплеша. Я зустрівся із Олашин Василиною. Вона з 34-го року. Чого я хочу про ці події розповісти? Це моя кресна. Су 84-го року. От там вийде каміння. Оце та плеша, яка зійшла була в грудні минулого року. А перший су був 84-го року. 1984-го. І от все каміння, все зійшло в їх город. І хлів засунуло. Зараз ми розповідьте, як то було. Ви тоді вдома були. Я вдома була. Вдома була, то чуєте, ми в хижі були, і діти були, і чоловік мені був вдома, був у Івана за Терешеру. А як це то сунуло, та біг, то впав коло моста, і страху напудився. Знаєте. То впав, то що люди зняли та прийшов, а ми в хижі, в одній хижі діти були, в одній я, встали ми ще живі. А чуєте, свині, ми мали тучну, то вбило.
корову. Все засунуло. Лів засунуло, корову вломило роги, сталося жива, витягли люди живу. Ще ми держали гуд. Бо ще мені носили, повела гуд продавати. Та так давно рикала солодка коло мосту. Ну, а ви вже пізніше прийшли, коли сте все розібрали та вернулися жити. Можемо пійтися подивитися туди? Ось. Просто так, дивіться, оце це каміння зайшло аж сюди. Тут город. Дорога, тут город був. Тут був город. Тут, я знаю, що пам'ятаю, з дитинства город був десь метрів, ну, візуно 20, більше. І по... Він да, по чистої... Случайності ця сім'я не загинула, бо з каміння то ножом ще сув був ще гірший і майже опасний був. Бачите, де тут будинки, це вже розібрали деякі каміння. Ну, а тут... там мішку ти видишся, там он де каміння зайшло. Ну ми там зараз підемо до нього. Коло Степанихи. От дивіться, це хата, отут був хлів і це все засунуло. Ну, а ваша хата тут, я пам'ятаю, що під самими сходами було каміння у вас в твоїй нагороді. Так, я. То ви вже після того порозбирали, по кранами, повитягували. Чинив, та підбирання вчинив чоловік. Ну. Тільки, а вже то. От дивіться, як історія показує. Пройшло десятки років і бачимо, що ця сторона заросла. Але це не означає, що цей сумний процес такий, як із тої сторони зійшов, він може все повторити. Ви так тепер це не боїте? Якось ні. Що може повторитися сув, зайти каменопад? Я не знаю, що той корчі, хаща, та так, то там, знаєте, хаща, то каміння, шкала, то кудь без корчу, мало там корчу. Там ж каміння, я тепер бачите, скільки зійшло там. Бачите, це все село знаходиться під цю гору Плеша. Так. Ну, зараз ми знаходимося дуже на цікавому місці, в селі під Плеша. Це під Сувом. Сув, який в минулому році у грудні місяці, 17 грудня, зійшов. Ми зараз зустрілися із Піцею Василиною. Вони живуть тут, це їхня хата. От тут, покажіть, будь добре, тут хата їхня знаходиться. І вони були свідками, і їх внук знімав то відео, яке було тоді цей сув. Дивіться, що я хочу просто казати, що виходить, що знімаю багато про брустури і сьогодні вирішив зняти про унікальне місце, про Підплешу. Що хочу сказати, що тут колись було дуже багато каменів було вибрато. Тут навіть у 30-х роках добували і у 20-х добували камінь, дробили його, були парові дробілки. Сюди йшла залізниця, вона ближче йшла, бо це вже засунуло. Тут до цього, до гори було десь метрів 30, а це все засунуло у 80, тобто в минулому році. І сув, який був у 84-му році. Тут добували каміння на плити, на пам'ятники, на всякі підставки, на сходи, на фундаменти видобували. От ми зараз свідок тих подій, Фіцай Василина, вона вам трошки розкаже, як то було, як було знаходитися в той час під Сувом і чекати, що може засунути. Скажіть пару слів, як то було. То було так. Я йшла з села і зайшла у двір. У дворі хлопець каже, шкала хочеться сунути. І він сказав, що шкалася хоче сунути. І мигом і то так сталося. Ми всі дуже розтерялися. Гул був страшний. Дуже гутіло. То летіло каміння зверха і тут. Це вже поприбирали тут. Це вже поприбирали, бо людям мішало в городі. Mm-hmm. Ну дуже було страшне. Дуже було страшне. Ну а це вже за своє життя, це вже другий каменопад такий сунів. Це друге.
Тоді було так, що не було відкошталу. Ну, тоді було, це було тоді літо, мені напевно, що тому суха погода. І таке було, що і мама розказувала, що все село було в диму. Все було. А тепер просто повезло людям за те, що дуже дощі падали, і каміння тут зразу позастригало. Бачите, яке? У нас тут дерево було на хату. І воно все так провернуло, ці плити все провернуло. Радше, з одної сторони, повезло вам два рази в житті. Дуже много вбило дерева у нас, дуже много. Там блока є, ну, щось. Ну, ось або є те, що може повторитися? Ой, чи не боюся. Ми того літа з сусідкою говорили, що ой, як добре вона заросла. А на зиму все зсунуло. Да. Що ніхто такого вже не ожидав. Бачите, що ну, а результат, от дивіться, лисиця наверху. От дивіться, на самій скалі лисиця сидить. Дивіться, дивіться на нас. Як з правої сторони, бачиш? Яких много є вже туйки, що Боже слава. Дивіться там, на самій скалі, з правої сторони, от тих тополь. Лисиця собі дивиться на нас. Ну. От бачите, чому це Плеша? Тому що лиса гора, так себе так, Плеша, то вода лисова. І звідси підходить село Плеша. Вже пропала. Бачимо тут багато і диких звірів. І чому результат такий, що сувні процеси? Тому що колись з кінця 19-го, початку 20-го тут видобували камінь. І багато звідси видобували. І верхня частина каменя нависає. І важливий варіант, що воно буде далі сунути. Тут багато залежів є зеленого мрамора. От що були тут спеціалісти, але потрібно багато людей звідси виселяти. Але така перспектива 80-х років тут була. Ми зараз знаходимо у дворі пані Розалі, це моя кресна. Вона із 30-го року, вона із сім'ї мішаної, батько з Італії Раніні, мама словачка. І так все склало, що її батько прийшов. Спочатку робив на кар'єрі у Новоселиці, вона там народилася, а далі він цю хату побудував, і вони тут жили і живуть до наших час. От їй вже 93 роки. Я вас вітаю. Беріть, це вам подарок. Кладу вам туй. Дякую тебе. Що хочу казати, що Розалія все життя проробила тут станція. Вона працювала у білетній касі. Сідайте. В білетній касі працювала. Батько, він, де ми показували, де сувні процеси, її батько тисав каміння для пам'ятників, для хрестів різних. І його вироби можна всюди дивитися по цілому району. І по всіх селах можна подивитися і його витвори, і там у чорному герб є із каменя видовбаний, і по других станціях, і навіть пам'ятники він робив Леніна у Дубовому десь, то було після війни, і у чорному. От таке було Розалія, вона працювала і стрілочницею під кінець свого життя, а зараз вона проживає із сином, її сестра прожила 97 років, надіємося, що прожиє до 100 років. Оце тут Плеша, Сиганичі, Царицька Тереса. Бачимо, яка це одна частина річка, друга частина сюди. Це місто Ганичі. Там справа одна частина, то, що я вам розповідав. Дійсно, село унікальне, красиве, історичне. Багато цікавого ще можна розповідати. Багато невивченої історії. Але я думаю, що ви дещо цікаво дізнаєтеся, спілкуючись з людьми і старожилами, можна дізнатися дуже багато. І ще раз наголошую, що ми повинні вивчати свою історію, пам'ятати, звідки ми, хто ми і куди ми йдемо. Тому що без минулого не буває минулого.